Підозрюють у незаконному заволодінні землею. Меру Одеси і ще 15 посадовцям оголошено підозри. Небезпека конфлікту найвища за останні 40 років. На Тайвані побоюються, що Китай готує вторгнення. Такий різний Ройтбурт. У столиці відкрили виставку, присвячену пам'яті відомого українського митця. На годинниках 12-та. Я вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. Верховна Рада відправила у відставку спікера Дмитра Разумкова. Останні новини з парламенту готова нам розповісти Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олю. Ну, з відставкою Разумкова в парламенті влаштували повноцінний розбір польотів. Слуги народу зібрали і озвучили всі свої претензії до вже колишнього голови парламенту. Всі гріхи Разумкова озвучив голова партії «Слуг» Олександр Корнієнко. Він звинуватив Разумкова в порушенні регламенту, мовляв, одним фракціям та комітетам він симпатизував і давав їм більше і виступів, і вносив їх пропозиції до порядку денного, а інші фракції і ігнорував, і вже так в їхні пропозиції до порядку денного вносив в останній момент. А «Слуга народу» Радуцький заявив, що порушив регламент Разумков тоді, коли фракції критикували, цитую, ображали президента, а Разумков його не захистив. Згадали Разумкову і те, що він не голосував під час засідань РНБО ні за закриття каналів, ні за санкції проти українців. Сам Дмитро Разумков нагадав народним депутатам, зокрема «Слугам народу», про програму, з якою вони йшли і на президентські, і на парламентські вибори, і заявив, що від принципів демократії та дотримання закону жодного разу не відступив. Відставку Разумкова підтримали 284 народних депутати. Цікаво, що голосів самих «Слуг» за таке рішення не вистачило б. Тож, традиційно зелених кнопок їм підкинули позафракційні депутати, депутати з груп «Довіра» та «За майбутнє». Також голосували за деякі народні депутати з фракції «Голос» та «Батьківщини». Я нагадаю, що Дмитро Разумков був першим номером у партійному списку «Слуг народу». Саме він під час передвиборчої кампанії ходив на всі телевізійні ефіри і представляв думку Зеленського. Після відставки Разумков залишиться в парламенті, він буде позафракційним депутатом. Та крісло голови парламенту недовго залишатиметься порожнім. Вже за півгодини, зараз в парламенті оголосили перерву, відбудеться голосування за призначення нового очільника парламенту і віце-спікера. Головою парламенту хочуть призначити Руслана Стефанчука. Нині він віце-спікер і представник президента в парламенті, а на його крісло відповідно хочуть посадити голову партії «Слуг» Олександра Корнієнка. Олю. Дякую тобі, Ксенія. Це була Ксенія Барвіненко з останніми новинами з парламенту. Голові «Укрексімбанку» Євгенові Мецгеру вручили підозру. Його звинувачують у перешкоджанні професійній діяльності журналістів програми «Схеми». Про це повідомила речниця столичної прокуратури Надія Максимець. Посадовець підтвердив отримання підозри і виклав фотодокумента на фейсбук-сторінці. Запевнив, що готовий співпрацювати зі слідством і ще раз вибачився. Нагадаю, кримінальній справі передував скандал. Під час інтерв'ю з «Схемом» Євген Мецгер після незручного питання наказав охороні забрати в журналістів камери і знищити записи. Охоронці заламали руки оператору і відібрали техніку. Щоправда, медійникам вдалося відновити кадри нападу і оприлюднити їх. На це відреагували в Офісі президента, Генпрокуратурі та МВС. Мецгер склав повноваження на час розслідування. Разом з ним перед Фемідою постане і директор департаменту інформаційної політики банку Володимир Пікалов.
Справа, в якій фігурує мер Одеси Труханов, стрімко розвивається. НАБУ оголосило підозри вже 16 посадовцям. Серед них не лише міський голова і його заступник, а й різні чиновники земельних відомств, юридичного департаменту, департаменту комунальної власності, фінансисти, власники компанії-забудовника, а ще колишній прокурор Одеської області. Їх підозрюють у незаконному заволодінні земельними ділянками в місті під виглядом оренди. Збитки для міського бюджету оцінюють у понад 500 мільйонів гривень. На Донбасі минулої доби зафіксовані 6 ворожих атак. Зі станкових протитанкових гранатометів ворог обстріляв наші позиції біля селищ Нью-Йорк та Кримське, а поблизу Новолуганського цілив зі стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Репортаж Руслана Сміщука з передової далі. Тут все, оце, як ви бачите, різними осколками. Посічені залізом дерева, вирвана землі – це наслідки чергового обстрілу армійських позицій поблизу Попасної на Луганщині. Це приліт артилерійського снаряду від НОНи. Це 120-й калібр. Їх десь до нас прийшло штук 13, напевно. Два або три не розірвалися, один знешкодили сапери. Ось так стріляє «Нона» – самохідний комплекс ще радянського зразка, розрахований на мінометні боєприпаси. На початку війни ворог часто стріляв з такої зброї прямо із житлових кварталів. Невдовзі після обстрілу з «Нони» ворог ударив по армійцях керованими протитанковими ракетами. За словами вояків, цього разу якимось модернізованими, адже зазвичай вибухи від ПТУРів менш потужні. Виход інтересний. Тобто виходу ми практично не чули, а приход, я чесно скажу, це навіть не ПТУР летів, це було словно як міномет. Я навіть не зрозумів, що це ПТУРи, чесно скажу. Нерідко прилітають на наші позиції так звані гібридні боєприпаси, зроблені з гранатометного пострілу та мінометної міни. Це наш музей бойової слави, оце той називаємий перекрут. Це старий вже перекрут місячної давності. Ну, от такого плану він перекрут. Тут 80 раміна, двигатель, все. Вистріл з РПГ летить на 1,5 до 2 кілометрів летить. Такі снаряди досить підступні. Постріл з гранатомета тихіший, ніж у міномета. І цілить точніше. Можна використовувати міномет, а стріляти з РПГ. Тобто стрілок бачить, куди стріляє, вивірено, взвішено, стріляє по позиції і попадає туди, куди в принципі йому треба. Якщо хороший стрілок. Якщо навіть поганий, то 80 раміна має розльот осколків великий, ушкодження, попадають дебелі. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Уже 12 областей України відповідають показникам помаранчевої зони. Найгірша ситуація на Буковині, Луганщині та Харківщині. І впродовж кількох днів уряд вирішить питання, чи запроваджувати посилені карантинні обмеження у Харкові та Львові. Загальна ковідна статистика невпинно погіршується. Понад 15 тисяч нових інфікувань за минулу добу. 314 хворих померли від ускладнень. Ушпиталили 3,5 тисячі людей. Як дотримуються карантинних заходів у Запоріжжі, яке вже на порозі червоної карантинної зони, перевірили наші кореспонденти. Щоденне зростання кількості інфікованих змушує фахівців Держпродспоживслужби посилити контроль за дотриманням у місті карантинних вимог. Вони вирушають у рейд і починають перевірки із закладів швидкого харчування. Порушення помічають уже з порогу. І контролюйте, будь ласка, наявність ваших працівників на робочому місці маски. Обов'язково на даний час. І, будь ласка, заповнювання журналів температурного скринінгу. Усі порушення типові – недотримання маскового режиму, дистанції тощо. Штраф від 100 до 400 гривень. І це не надто лякає. Повинно бути не скільки сума штрафу, а скільки свідомість кожної людини. Тобто це, перш за все, здоров'я працівників закладів та відвідувачів, які заходять до цих закладів. Та законослухняності, кажуть комерсанти, бракує не лише їм. Всі люди адекватно реагують на прохання вдягнути маску. Навіть декілька разів і охорону викликали, тому що дуже яре відстоювали
позиції, що немає ніякого коронавірусу, це все заговор. Утім, медики іншої думки. Превалирує штам Дельта, і причому цей процент, він достатньо високий, він достигає 98%. От саме з цим, з агресивністю цього штаму, ми зв'язуємо те, що обострення епідситуації наступило раніше предполагаємого строку. Та маски спущені навіть у тих, хто годинами сидить з температурою в черзі до сімейного лікаря. Жену я привез, вместе з женою. Жена плохо себе чувствує. А про дотримання маскового режиму в транспорті годі й говорити. Зараз у нас і в автобусі, і в магазинах ніхто не носить маски, немає ніяких абсолютно передостеріг у людей, вони вже нічого не бояться. Схоже, невтішна статистика наразі лякає тільки лікарів. Ісходя із того, що ми бачимо, да, вакциновані люди теж можуть заболіти. Но, по крайней мере, нет у нас ни одного пациента в реанимации вакцинированного. Тож медики закликають вакцинуватися, адже на сьогодні це єдиний дієвий захист від коронавірусу та його наслідків. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Масштабна пожежа на Харківщині. Зайнялася трава в місті Балаклія. Вогнеборці майже 6 годин намагалися загасити полум'я. До них доєдналися армійці. Вогонь встиг охопити 4,5 гектари. Загрожувало житловим будинкам, але пожежу вдалося вчасно локалізувати. Серед ймовірних причин називають підпал трави і сухостою. Проти палії в трави Держекоінспекція влаштувала рейд. Чи багато порушників спіймали, який штраф їм загрожує, розкаже Даніл Снізер. Великий вогонь, який торік охопив Чорнобильську зону, знищив сотні гектарів лісу, завдав збитків державі на десятки мільйонів гривень. Як згодом з'ясували правоохоронці, причиною могло стати випадкове багаття, яке за традицією палять селяни, прибираючи власні городи. Відтоді палити сухостій в Україні заборонили, а штрафи за це відчутно збільшили. Раніше за спалювання ось такого багаття на власному городі треба було викласти 170 гривень штрафу. Зараз власнику угіддя треба заплатити вже від 3000 гривень. Та чи лякають штрафи людей і чи перестали вони розводити багаття у своїх дворах? Разом із Державною екологічною інспекцією ми йдемо у рейд по селах навколо столиці. На першого порушника ми натрапили у селі Крушинка. Олександр якраз наводив лад на присадибній ділянці, а усі бур'яни вирішив спалити. Інспектори складають на чоловіка протокол. Зі штрафом Олександр не погоджується. Каже, що немає грошей на вивезення сміття. Вважайте, 1000 гривень там машина грузова. Хто її буде складати? Заплати ще, а машина тут не одна виходить. Тобто компостні ями розповідають, там робить, і це не вихід. Рухаємося далі по одеській трасі і помічаємо чергових порушників. Двоє чоловіків розпалили вогнище на узбіччі дороги. Ми приїхали по гриби, сказали, тут гриби, я проходили гаманню, розведемо костюр. Хотіли кусок м'яса зжарити. Пікнік у лісі теж поза законом, пояснюють в інспекції. Смажити шашлики можна лише на спеціально відведених для цього ділянках. Або ж маючи хоча б мангал, який унеможливить поширення вогню. Наші превентивні дії органів Національної поліції, Державної екологічної інспекції, органів ДСНС, надзвичайників саме мають бути спрямовані на те, щоб такого не допустити. Друга складова – це екологічна складова, яку я вже казав, це пошкодження екосистеми і це ризики для нашого з вами здоров'я. За останні 9 місяців притягнули до відповідальності близько 400 адмінпорушників, які сплатили загалом майже 1 мільйон гривень штрафів. Даніл Снісер, Василь Синісин, телеканал «Інтер». Щонайменше 20 загиблих, понад 200 людей травмовані в результаті землетрусу в Пакистані. Коливання магнітудою 5,7 зафіксували у провінції Балуджистан на глибині 20 кілометрів. Найбільше постраждало місто Харнай. Там обвалилося близько сотні будинків. У руїнах однієї з осель знайшли жінку і 6 дітей. Ніхто не вижив. Потужний поштовх ми відчули десь о 3-й ночі. Нас добряче потрусило у 1997 році, та це було ще сильнішим. Усі почали вибігати на вулицю, наш будинок частково в руїнах. У НАТО вирішили вислати 8 співробітників місії РФ в Брюсселі, а саму місію скоротити удвічі – до 10 посад.
В Альянсі заявили, що ці люди були неоголошеними офіцерами російської розвідки і додали, політика НАТО щодо РФ залишається послідовною відповідно до агресивних дій з боку Росії. Водночас у Брюсселі наголосили, залишаються відкритими до конструктивного діалогу з Москвою. Тортури в російських в'язницях. Правозахисники отримали доступ до відеоархіву, на якому працівники колонії знущаються з бранців. Побиття, сексуальне насильство, приниження і психологічний тиск. Приголомшливі кадри протягом 5 років збирав білоруський програміст, який сам відбував покарання у російській в'язниці. Усе, що вдалося зберегти, передав для публікації сайту «Гулагу.нет». Засновник порталу Володимир Осєчкін стверджує, відео знущань працівники колонії використовували для шантажу жертв. І ця схема начебто організована на найвищому рівні. Після скандалу з публікацією архіву у тюрмах Федерації почалися перевірки і вже є перші звільнення. Та правозахисники вважають, що цього недостатньо і готуються передати відеоматеріали катувань до ООН. 136 людей заарештували в Білорусі за коментарі в соцмережах. Як повідомляє слідчий комітет республіки, затримані публікували повідомлення та відео щодо смерті співробітника КДБ. Він загинув 28 вересня, коли разом з іншими силовиками увірвався до квартири програміста Андрія Зельцера у Мінську. Хлопець відкрив вогонь по правоохоронцях, ті його застрелили. Тепер у Білорусі затримують усіх, хто критикує дії КДБ і висловлює підтримку Зельцеру. Проти них відкривають кримінальне провадження за статтями розпалювання ворожнечі та образа представника влади. Небезпека збройного конфлікту у Тайванській протоці найвища за останні 40 років. Про це під час засідання парламентського комітету заявив міністр оборони Тайваню Чіо Куо Чен. На його думку, війна може спалахнути будь-коли внаслідок якогось випадкового інциденту. Протягом цього тижня Пекін систематично доправляє в зону протиповітряної оборони Тайваню безпрецедентну кількість бойових літаків. Хоча вони не долітають до острова, існує ризик, що в напруженій ситуації хтось може вистрілити помилково, вважає очільник тайванського Міноборони. Стверджує, Китай планує вторгнення на Тайвань на 2025 рік. В офіційному Пекіні ці слова поки не коментують. І про відносини двох країн з китайським колегою планує поговорити президент США Джо Байден. Без музики та в окремих кімнатах таліби запровадили нові правила для весіль в Афганістані. На святі не повинна звучати музика, а чоловіки і жінки під час заходу мають перебувати в різних приміщеннях. Радикали також заборонили перед святковим частуванням проводити традиційну мусульманську церемонію одруження ніках. Відповідне рішення ухвалило Міністерство ісламського заклику, орієнтації, веління благого та заборони поганого. Першу у світі вакцину проти малярії схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Препарат почали розробляти ще у 1987-му, а перші масові випробування провели 4 роки тому. За даними ВООЗ, вакцину треба вводити 4 рази, її ефективність 30%, але захист зникає вже за кілька місяців. Серед побічних ефектів відомо про підвищення температури і судоми. Та попри це, науковці запевняють, препарат може запобігти смерті сотень тисяч дітей в Африці. Ми давно сподівалися на появу ефективної вакцини проти малярії, а тепер, вперше в історії, маємо такий препарат, і він рекомендований для широкого застосування. Ця новина дає промінь надії для цілого континенту. Наші діти зможуть вирости у дорослих продуктивних людей. Новітнє медичне обладнання презентували у Києві на профільній виставці. Свої розробки показали сотні виробників з десятків країн. Українські фахівці теж здивували, чим саме, розповість Тарас Пилипець. Це дивотехніки з Китаю. Призначена для швидкого виявлення ковіду ще з десятка недуг. Від цукрового діабету до онкозахворювань. Усе, що потрібно для діагнозу, це зразок крові. І вже за 15 хвилин результат. Наприклад, от це тест на антитіла к ковіду. 4 каплі, або 100 мікролітрів крові. Береться з пальця кров, вставляється в прибор. Определяється якийсь тип образця і, в принципі, все, нажимається кнопка «Старт». А це вже українська розробка для дезінфекції реанімаційних палат та операційних. Кілька таких закупив Охмадит. Вони дешевші за іноземні аналоги та ощадливіші в обслуговуванні. Ми убираємо людський фактор, який впливає на якість дезінфекції. Друге, ми знижуємо кількість дезінфектантів. Час на уборку тратиться набагато менше.
На виставці представлені новинки для будь-яких медичних потреб. Ось, наприклад, рукавичка, яка відновлює моторику рук. Апарат для реабілітації рук відновлює після інсульту. Зараз буде вся рука згинатися і розгинатися. А це вже апарат ультразвукової діагностики, оснащений штучним інтелектом. Машина, от видите, делает замеры. Вот она делает почти 10 измерений. То есть на это доктору бы на обычном аппарате потребовалось бы там, ну, 10 минут. А тут мы это все сделали вот за несколько секунд. Свої розробки презентували понад 250 компаній, як і вітчизняних, так і закордонних. Зараз Міністерство охорони здоров'я створює умови, коли стає можливим впровадження самих сучасних стандартів, які використовуються в світі для надання медичної допомоги громадянам. Дуже добре, що організатори виставки приділяють увагу не лише бізнесу, а й науковій складовій. В рамках виставки Public Health відбувається багато конференцій, саме наукових. Цього року відбудеться в рамках виставки 104 науково-практичних заходи для фахівців різних спеціальностей. Це конгреси, конференції, майстер-класи, фахові школи. Серед таких майстер-класів – надання медичної допомоги за стандартами НАТО в бойових умовах. Поранені за можливості прикривати себе вогнем. Учасники виставки переконані, новинки активно впроваджуватимуть в українську медичну систему, поступово наближаючи її до європейського рівня. Саме основне, що у людей викликає довіру к стране, к власті і так далі. Це в першу чергу це медобслуження. Тарас Пилипець, Василь Мінавщуков, новини, телеканал Інтер. Напередодні в Києві відкрили кришталеву стіну плачу. Новий арт-об'єкт представили під час офіційних жалобних заходів у Бабиному Яру. Участь у них взяли президенти України, Ізраїлю та Німеччини. Державний симфонічний оркестр Німеччини виконав 13-ту симфонію Шостаковича «Бабин Яр». Також виступили музиканти з Ізраїлю, США, Литви, Естонії та Бельгії. У пам'ять про загиблих зачитали молитву. У цьому місці нацисти розстріляли більше 100 тисяч людей. Трагедія Бабиного Яру торкнулась кожного. Навіть якщо тут не було вбито чийогось родича, друга або знайомого, це торкнулось всіх, кожної людини, яка вважає себе людиною. У Національному музеї «Київська картинна галерея» відкрила новий виставковий проєкт «Такий різний Ройтбурд». Захід присвятили пам'яті відомого українського митця, який помер на початку серпня. Експозицію бачила Тетяна Радченко. Олександр Ройтбурд – український митець, директор Одеського художнього музею, політичний діяч. Роботи художника збирали руками з приватних колекцій, щоб показати глядачеві. І ось відкрили персональний проєкт. Перша виставкова зала, на стінах десятки публікацій із соцмереж митця. Ройтбурд, він дуже різний. Ми знаємо його як відомого, трохи іронічного, дуже майстерного митця, що був відкритий до експериментів. Олександр Ройтбурд також розвивав свою кар'єру як блогера, і багато своїх робіт він публікував у Фейсбуці. Усі картини автора представлені в музеї – це історії, які він так любив розповідати. Ось, наприклад, цей автопортрет. Олександр Ройтбурд мав традицію. Кожного року з 31 грудня він малював автопортрет. Кожний автопортрет відображає певною мірою як події з життя митця, так і ті події, які відбувалися навколо. Формат виставкового проєкту незвичний, кажуть організатори. Експозиції відкриватимуть для глядачів поступово у трьох локаціях. На кожній з них покажуть різні етапи життя Олександра. Чому ми вибрали різні локації? Чому? Тому що на якийсь буде відеоарт, в якийсь буде графіка, в якийсь буде один проєкт, другий, третій. Саме головна місія – це показати якраз різність Ройтбурда. Владислав був знайомий з художником особисто. Каже, про цю виставку говорили ще за життя митця. Утім, втілити задум вдалося вже після. 14 жовтня Олександрові Ройтбурду мало б виповнитись 60 років. Саме цього дня і відкривається друга частина експозиції, присвячена пам'яті художника. Тетяна Рашенко, Богдан Савруцький. Новини телеканал Інтер.
Колекція малюнків легендарного боксера Мухаммеда Алі пішла з молотка за майже мільйон доларів. На аукціон у Нью-Йорку виставили 26 робіт спортсмена. Картину «Жаль, як бджола» продали за 425 тисяч. Алі намалював її у 1978-му під час зйомок фільму «Дорога свободи» у штаті Міссісіпі. На полотні також є два римовані рядки. Боксер писав вірші та малював у вільний час від тренувань, але про його хобі мало було відомо. Картину в червоно-біло-синіх тонах зі словами «Я люблю тебе, Америко» продали за 150 тисяч доларів. А за ескіз фломастером, на якому боксер порівняв іслам і християнство, колекціонери заплатили 24 тисячі. Усі роботи Алі зібрав та представив на аукціоні його друг Родні Гілтон Браун. І це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше новин чекайте о 17:40. До зустрічі на Інтері і гарного вам дня!